До першого домашнього матчу чемпіонату проти столичного хіта у складі «Кардиналу» готується 14 футболістів. Здебільшого це вже відомі рівнянам виконавці – воротарі Юрій Свинарчук та Андрій Мозеров, універсали Богдан Новак, Олександр Басіч, Павло Дармовіс, Владислав Зелінський, граючий тренер Сергій Піддубний. Втім, є і чимало новачків – це голкіпер Микола Дурбан та польові гравці Павло Концеба, Максим Мануйленко, Сергій Філь і Микита Лазикін. Команда хороша, будемо боротися. Стараться показывать максимальный результат. Все ребята сплоченные, как бы будем готовиться. Гру з хітом точно пропустить травмований Володимир Кручок. Натомість мають шанс зіграти Артем Фаренюк і Едуард Петрик, які повернулися до команди після тривалої відсутності. У загальній групі займаються також Дмитро Ситник та Влад Гарбарук. У «Кардиналі» вони офіційно поки лише на оглядинах. Зібрали непогану команду, яка може конкурувати з там сильнішими клубами в екстралізі. І надіюсь, що покажемо як якісну гру, так і хороший результат. Всі працюють самовіддано, всі готуються до цих ігор, всі знають, що ігри в Рівному непрості, тому що в нас, як я кажу, англійський зал, бігають футболісти, відразу сидять вболівальники, можуть і по шиї дати, і можуть це, якщо погано зіграв. Зважаючи на покращення матеріальної ситуації у клубі у порівнянні з минулим сезоном, у нинішньому президент МФК «Кардинал Рівне» Володимир Валявка ставить перед командою і певні завдання. В першу чергу вихід в плей-офф і, звичайно, при цьому складі, я думаю, що це перші ігри покажуть. І, можливо, ми в середині, в нас буде вікно до заявочні, до заявимо гравців. Якщо ми будемо здатні боротися за медалі, то тоді будемо ставити завдання боротися за медалі. Домашній матч проти новачка футзальної екстраліги столичного хіта «Кардинал Рівне» зіграє вже найближчого вівторка, 4 жовтня. Початок о 17-й годині. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».